приміщення міліції, цілодобово охороняється. Про те, що там в якому кабінеті лежить, знають міліціонери. І тут хопа, крадіжка така. Як це можна пояснити? І не тільки міліціонери про це знали, а про це знала і особа, в якої це вилучили. Скажімо так, людина, яка підозрюється в скоєнні злочину. Вона знала, що вилучили, але вона не знала, де, в якому приміщенні лежить. Ну, знала вона, повірте мені. Я подробиці вам розказувати не буду, але вона знала. Тобто знала. Да. Вона дуже проінформована. Вона дуже проінформована, ця людина. Ага, тобто, значить, є якісь джерела в міліції, які... Є, так, є. Зрозуміло. І не тільки в міліції. Я знаю, що такі докази мають лежати в кімнаті речових доказів. Ну, для того, щоб вони знаходилися в кімнаті речових доказів, їх треба спочатку визнати речовими доказами. Це повинен зробити суд, а потім після цього тільки помістити їх в камеру зберігання речових доказів. Тобто до того, як суд не визнає, що це речові докази, вони мають лежати в кабінеті слідчого? Є інструкція по зберіганню речових доказів, яка передбачає, що після вилучення з місця огляду чи з місця обшуку, ці всі речі, які вилучалися, вони на протязі доби повинні поміщатися в камеру схову. Але в цьому випадку слідчий не порушив цей термін, тому що доба не пройшла. Але наскільки я знаю, 130 кілограм бурштину – це кілька мішків. Так. Це якби не сховаєш в сейфі навіть. Тобто, і... Це був заповнений майже весь кабінет слідчого мішками. Дивимося фільми всі, да? От як фільми гарно, там наркотики якісь вивели, занесли, відразу приходить. Опера, ну, в даному випадку грати стояли на вікні, але вони були неналежним чином закріплені, скажімо так. Вони стояли формально, а захисної функції, яку вони повинні нести, вони не несли, ці грати. Декоративні. Так. Добре, а як же ж цілодобова охорона? Тут же ще знаходяться працівники. Ну, от для цього за наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Борисовича Авакова і створена службове розслідування, призначено створення групи із працівників центрального апарату Міністерства внутрішніх справ України, до якої ввійшли працівники карного розшуку, працівники слідства, працівники внутрішньої безпеки, які і повинні надати відповіді, провести ретельне службове розслідування та надати відповіді на всі ці запитання, тому що дійсно була охорона адміністративного приміщення міліції. Ця охорона повинна нести, відповідає за охорону приміщення, але є певні прорахунки, які вже встановлені. І ми вже на сьогоднішній день можемо говорити про службову недбалість працівників слідства, як безпосередньо самого слідчого, так і начальника слідчого управління, і всього керівництва слідчого управління. Наша група закінчить розслідування в неділю. Понеділок уже результати службового розслідування будуть на доповіді у міністра внутрішніх справ України. Міністр вже буде приймати рішення за ті порушення, які ми вже встановили і які ми ще встановимо. І міністр буде приймати рішення з того приводу, як і кого притягувати до дисциплінарної відповідальності за ту недбалість, яка була допущена в управлінні внутрішніх справ Рівненської області. Тобто не піймали цих крадіїв, ще невідомо зараз? Злочинці не встановлені. Є версії, слідчі версії, які висунуті. Їх, скажімо так, багато цих слідчих версій. Я не буду говорити про подробиці, але аналізуючи дії слідчого та його керівництва, можна говорити про те, що люди недбало віднеслися до виконання своїх посадових обов'язків. Якби вони віднеслися по-іншому, можливо б такого і не було. І не тільки слідство, а і та охорона, яка займається охороною адміністративного приміщення. Також є запитання до цього. Це все буде дано висновки кожній посадовій особі. І я вважаю, що буде певна кількість співробітників міліції, які будуть притягнені до адміністративної дисциплінарної до дисциплінарної відповідальності і вплоть до звільнення з органів внутрішніх справ.
Ну, тобто, зрозуміло, але дисциплінарна відповідальність за крадіжку більше 100 тисяч доларів, чи там навіть 200 тисяч доларів, якщо так прикинути. Це не за крадіжку. Ну, зрозуміло. Це занедбали ставлення до виконання. Але яке призвело до значних наслідків. До скоєння злочину, А кримінальним розслідуванням кримінального злочину займається вже прокуратура. І вона, якщо встановить винних, або, скажімо так, протиправні дії, уже в діях якихось посадових осіб, вона вже буде надавати кваліфікацію та притягувати до відповідальності. І вже суд буде судити та обирати міру покарання. Ми займаємося тільки порушенням посадових обов'язків. Зрозуміло. А дивіться, з вашого досвіду, часто були ще якісь в Україні такі крадіжки з органів внутрішніх справ? Були таких дуже небагато. Скільки я працюю в місті Києві, ще був тоді Московський район, зараз Голосіївський район міста Києва, була скоєна крадіжка речових доказів, а аналогічно цьому було скоєно вбивство і з автомобіля вбитого співробітника міліції було вилучено 120 тисяч доларів. Ці 120 тисяч доларів були поміщені в чергову частину, в сейф чергової частини, і при зміні чергової частини, одна зміна передавала іншій, коли відкрили сейф, він був пустий. Вкрали ці кошти. Це було десь років 15 назад. Більше таких випадків я в своїй практиці не пам'ятаю. Тоді були встановлені особи, засуджені співробітники міліції, засуджені, я пам'ятаю, там отримали по 6, по 5 років позбавлення волі.